харчування дітей та безпекові питання розглядали на виконкомі. Чергове засідання відбулось 10 серпня. На порядку денному більше 10 питань життєдіяльності міста. Зокрема, посадовці змінили відсоток оплати батьками за харчування у дитсадках. Відтепер батьки будуть сплачувати 30% від вартості. Сума внеску для батьків також зменшиться. Подорожчання продуктів харчування компенсуватимуть з міського бюджету, пояснює Олена Баранецька. У зв'язку зі збільшенням вартості продуктів харчування, всі ми бачимо з вами, ходимо в магазини і бачимо, що продукти харчування значно піднялися в ціні. Особливо це стосується овочів свіжих, круп зернових і навіть та сама сіль, яка виросла в ціні в рази. Тому у зв'язку з цим, за тими договорами, які у нас були, ми не можемо більше купувати. Ми розриваємо ці договори у зв'язку з їхньою нерентабельністю. І тепер нам треба вийти з новою ціною, затвердити нову калькуляцію, середню вартість харчування для закладів дошкільної освіти. Тому ми винесли таке рішення. Але хочу сказати найголовніше, що ми дуже довго думали взагалі про підняття ціни і як це зробити, тому що у період військового стану кожна родина потребує підтримки. А зараз, якщо ми піднімемо ціну, то ціна для батьків піднялася б десь приблизно гривень на 10, мабуть. Тому ми завтра на рішення міської ради вже на сесію виносимо проект рішення про те, щоб змінити відсоткове співвідношення плати дітей за харчування дітей. Раніше у нас батьки сплачували 40% від вартості харчування. На завтра ми виносимо проект рішення щодо сплати батьками 30% вартості харчування. У зв'язку з цим триразове харчування для батьків, я наголошую, зменшиться в ясельній групі на 1.49 гривні. У садовій групі на 2 гривні 7 копійок. Аби закінчити роботи у комунальній сфері, посадовці внесли зміни до бюджету громади. Перерозподіл коштів дозволить завершити роботи, які виконані вже на 90% та стосуються безпеки громадян. Однак рішення про виділення фінансування прийматиме Держказначейство, зазначає Дмитро Любівий. Треба якось підготувати і місто, щоб воно працювало нормально. І тут є декілька заходів, які ми повинні такі закінчити. Це пожежна безпека, також це інклюзивні заходи, то що і у лікарні, і у поліклініці там є для доступу людей з обмеженими можливостями. Там ці роботи зроблені, там трохи там встановлено вже такий час обладнання. Треба закінчити, це теж необхідний такий заход, який треба виконати. І крім того, там було виконані роботи, виконання робот з благоустрою у дитячому садочку «Золота рибка». Але спочатку війни це було призупинено, а не зараз, коли ми відновлюємо роботу груп у дитячих садочках, то нам потрібно забезпечити безпеку, щоб діти могли пересуватися зручно територією в случае евакуації під час тривоги. Цей такий захід, він це в нас що під питанням, наскільки нам зможе казна ці гроші дозволити все ж таки сплатити, щоб ми ці роботи закінчили. Детальніше про засідання виконавчого комітету дивіться у програмі «Об'єктив». Сувеніри з Миколаєва, уламки від ракет Андрій та Лукаш взяли на соціальних об'єктах. Миколаїв відвідали разом з южницькими волонтерами 9 серпня. Ну, відчуття моє са таке саме, тільки що ще більш доткливе, бо як щось се види такого і види се той будинок так, що можна того всього доткнути, то є ще більше є то відчувальне, ще більше витіска то по просту емоції з чоловіка, więc... Відчуття після побаченого, вони ну, реально підтвердились. Єдине, він каже, ці відчуття, вони, він зараз реальністю міг, як то кажуть, підтвердити. Що, ну, страти великі, на превеликий жаль. Ми сьогодні момент, коли перебували в Миколаєві, ми, власне, чули, як працювала артилерія. Ну, було страшно, але ми, як то кажуть, хотіли побути, ну, відчути це все, як то кажуть, правдиво. І, ну, страти жахливі, каже Лукаш, що от хотів би, щоб то пошвидше закінчилось.
Лукаш – волонтер з Польщі, Андрій – зі Львівщини. На південь України приїхали вперше з початку повномасштабного вторгнення. В Южний заїхали напередодні. В цей день в місті 4 рази звучала повітряна тривога. Друзья поляки, которые помогают нашему городу, захотели посмотреть просто реальную картину происходящего в нашем городе, прокатиться по Украине, своими глазами увидеть именно, будем говорить так, страну, в которой идет война. Поэтому уговорили Лукаша поехать с Андреем. Андрей – это парень местный, он все это видел. А для Лукаша это, конечно, была такая немножко экстремальная поездка. В Южний Андрій та Лукаш привезли гуманітарний вантаж. Продуктові набори адресовані переселенцям. Для міської лікарні привезли кілька спеціалізованих ліжок. З Южним Андрій та Лукаш співпрацюють майже з самого початку війни. Завдяки спільним зусиллям вдається підтримувати армію, допомагати переселенцям та цивільним жителям з Южного, Миколаївської та Херсонської областей. По приїзду сюди, я черговий раз переконався, що ми працюємо з конкретними людьми, на яким довіряємо в повній мірі, бо потребують, вимагають нас фотозвіти, вимагають нас протоколи, акти прийому. І, це є конкретні люди, я знаю, що всі наші, як то кажуть, речі, які ми висилаємо, все, що ми привозимо, що потрапляє в конкретні руки для людей, які власне цього потребують. Сувеніри з Миколаєва та фото з місця обстрілів волонтери заберуть собою. Для родини Лукаша його подорож на прифронтову територію стане сюрпризом. Чи не переживали ви, не боялися їхати на територію України? Я так направду ще не до кінця бавим, але я сказав рідним не всю правду. Я тримав про поїздку деякі секрети від дружини. Вони не до кінця знали, як далеко ми поїдемо. Вони дізнаються про це вже, коли я буду вдома в більш спокійній обстановці. Довідомся так на спокійні, як і жруться, як і жвенде все. Є так, як є. Але є так, як є. Страшно, тут не є так страшно. Приїхали ми майже 1000 кілометрів. Є відчуття, що є війна. Хоча отут вже є відчуття війни, але це не страшно. Можна запам'ятати на хвилину, що є війна. Więc не є так зле. Я би хотів переказати ще від українського народу людям, які активно допомагають, які знаходяться за кордоном. Безпосередньо з першого дня, з яким ми працюємо, гуманітарні спілки, це Чайня, це Сокольня, це Перша Шанса, це Даніель Кімбала, він має теж декілька фундацій, які там допомагають. І всім небайдужим людям, які беруть участь і до сьогоднішнього дня допомагають. Дякую велике. Наступного разу волонтери хочуть приїхати до Южного на відпочинок. А зараз по приїзду планують подальшу співпрацю з містом, аби наблизити перемогу України. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Чемпіонат був такий. Ой, добре! От рахунок 3-3, бачите, які емоції. Емоційний та відкритий. Чемпіонат міста з міні-футболу зібрав глядачів 9 серпня. Цього року участь у змаганнях брали футболісти не тільки з Южненської громади. Різний вік та рівень підготовки спортсменів зробив гру азартною та цікавою, зазначають численні вболівальники. Болельщик, люблю футбол, люблю хорошу ігру. Фізичне виховання все-таки ніколи плохим не було. Ви за якусь команду чи просто за... Так, за порт Южний. Болеємо за порт Южний. Я футболом займаюся вже з самого дитинства і люблю його. І вирішили почали далі грати. І дуже радий, що якась воєнне положення, хоч якесь різнообразие є, що хоч відплікатися від всього можна. Об'єднує людей, всі раді, всі дружно. Скільки ми не бачили друг друга, хоч збираємося, всі проводять. Турнір, ми граємо, отримуємо удовольствие. Найголовніше, що ми всі вместе і за Україну, слава Україні. Як-то відвлечься, хоч як-то відвлечься в це тяжке время. Да, людям потрібні позитивні емоції, не все время же думати там о плохому. І як-то відвлекатися від всього цього. Ми ж самі теж футбол раніше грали, і вон скільки людей, болельщиків, стільки не було раніше. Дякую організаторам, все подобається.
Да, и как это как показывает, что люди приходят, люди тоже хотят отвлечься, и всем все нравится, приходят. Смотрите, у нас вот раньше на соревнования столько людей не приходило, а сейчас вот много людей, много молодых команд, на опыте команды. Очень интересный чемпионат получился. Спасибо организаторам. Зустрічі футболістів тривали майже місяць. Зіграли 7 турів по 4 матчі. Без жодної поразки завершила змагання візирська команда «Альянс». З її капітаном ми поспілкувалися на глядацьких трибунах. Команда «Альянс» така молода і ефективна, вона дуже якийсь гарний футбол показує. Я капітан цієї команди, так що я не можу здержати цих емоцій. Ми зайняли перше місце, зараз дивимося дуже гарний матч, який за третє місце. І теж є хлопці, з якими ми грали, граємо на тренуванні, разом спілкуємось, так що переживання дуже великі є. Це командна гра, віра в команду, віра кожного грака в своїх товаришів. Це тільки так. Виграє команда, не один ігрок, не два. Якщо від воротаря та до нападаюча сильна ланка, от і ефект, що ми ні разу не програли. Я дуже радий і хотів би подякувати суперникам, які з нами виступали і дуже-дуже чітко відіграли з нами, більш серйозно підходили з кожною грою. Ми дуже були нарастовані не програти ні разу і от так вийшло. В останній день змагань грали за третє місце у чемпіонаті. У пристрасній баталії перемогу здобула команда «Порту Южний». Зараз такі тяжкі часи, і люди просто скучили. Люди скучили за цим футбольним святом. Ви ж бачите, скільки людей збирається, скільки там. Ну, всі сидять, звичайно, там, звичайно, страхувалися, звичайно, там, якщо якась тривога, там розбігалися. Але це повинно робити. Це і правильно зробив Сергій Кондрашов, що цей турнір організував. На мій погляд, це дуже важливе діло і треба для міста Южного так робити. Сергій Кондрашов віддав футболу більше 30 років свого життя. Розповідає, що під час воєнного стану організувати 8 команд з Южного та Візирки було досить складно. Переможців визначали у кількох номінаціях. Футбол – это жизнь моя, всю жизнь посвятил практически этому виду спорта, и мне это нравится. Это моя и работа была, сейчас хобби. Первое место – команда «Альянс» «Визирка», второе место – «Нептун Южный», третье место – «МТП Порт Южный». И по номинациям лучший вратарь Александр Моисеев, лучший бомбардир Иван Банацкий, лучший игрок Артем Семенов. Ну и там номинацию у нас еще придумали лучший прогнозист Александр Подолян. Склад команди на чемпіонаті з міні-футболу цього року був міксований. За кого грати, футболісти визначалися за бажанням. Я хочу привітати гравців з тим, що відбувся цей турнір. Я дуже задоволений, що вони організувались, зібрались. Це була така самоорганізація футбольного товариства нашої громади, тому я їм вдячний за те, що вони зібрались, вітаю з тим, що вони змогли провести цей турнір. І всі задоволені, купа емоцій. Це як дворовий футбол можна назвати. Вони організувались, кожна з кожної собі там покомплектували команди і грали. Бо що я знаю, цей склад «Нептуна», наприклад, він трошки інший, ніж зараз. Деякі гравці, от Олександр Моїсєв, який кращий вратар, він взагалі вратар команди «Нептун». Ну, сьогодні грав, ну, цей чемпіонат грав за команду «Альянс». Ну, так команди собі склалися та грали, як їм було удобно. Найближчим часом футболісти готуються до змагань за Кубок міста. До участі заявки подали вже 13 команд.